цьому році було подано 67 проєктів на участь у конкурсі, однак попередній відбір пройшли лише 29 проєктів, які були допущені до голосування. На наступний рік ми виділяємо 3 мільйони гривень для реалізації проєктів. В попередні роки були, якщо сумарною сумою, вже витрачено 5 мільйонів гривень на подібні проєкти. 2017 року здійснюється реалізація проєкту, це буде четвертий рік реалізації проєкту. В минулому році були заявлені такі цікаві проєкти, як смарт-бібліотека. Є проєкт по влаштуванню відпочинкових зон біля нашого спортивного комплексу Плоскирів. І з'явилися два парклети, де після занять спорту можна відпочити, провести гарний час. Дуже цікавий проєкт – це майданчик для гри в бочі. Це нова для Хмельницького гра, і вона завдяки таким проектам громадських ініціатив була впроваджена у цьому році теж.